У художньому музеї показують картини про непрості часи в Україні. Куратори розповідають, особливої уваги заслуговують твори, написані після Другої світової. Серед таких – картина Володимира Коробова «Тут птахи не співають». На ній війна набуває філософського значення та переосмислення. Картина написана у 70-х олійними фарбами. Перше впечатлення – це було красиве тихе утро, ніжні розові облака. Друге впечатлення – это выползающие танки. Я даже немножко слышу грохот этих танков, причем он не сильный, а как будто бы усиливающийся. Я рассматриваю эту работу и рассматриваю эти танки. Они нарисованы не очень ясно, потому что не совсем ясно, что они с собой несут. И третье, что я увидела, вот действительно поломанные ветки. Окрім мистецьких творів на виставці, є інші експонати. Цими снарядами запорізькі військові ще зовсім нещодавно відбивалися від ворога у зоні АТО. Тепер понівечені солдатські речі та гільзи від набоїв стали експонатами на виставці. Війна несе железо, війна несе горе, війна несе розрушення. Вот. Все, все негативне, все, що миром создано негативне, це війна. Вот. Ну і плюс молоді ребята, і діти, і старики, і мирне населення, все, що попадає під війну, попадає під обстріл, це горе. Боєць АТО розповідає, у кожної речі тут своя історія. Такі каски нам видавали, коли ми їхали на війну. А непосередньо в учебному центрі ми вже отримали і більш сучасні каски. Просто деякі ребята з цими касками так і виїжджали. Завітав на виставку і запорізький військовий Володимир Гордійченко. Його малюнки також прикрашають стіни музею. Чоловік працював викладачем на кафедрі філософії. Коли почалася війна, пішов захищати Україну. У зоні АТО почав малювати мініатюрні картини. Це пейзажі військових буднів і портрети побратимів. У своїй роботі використовує акварельні фарби. Так, як сказав би Василь Стефанов, писав новели, я пишу мініатюри. Великі роботи малювати мені було не під силу. Времені не було, тому що ти малюєш з натури роботи, там тривога. Все. І пейзаж пропав. Історії інших картин запоріжці можуть дізнатися в художньому музеї. Він знаходиться за адресою вулиця Незалежної України, 76Б.